Я Станіслав Ліфлянчик і я ваша швидка юридична допомога. Блокування податкових накладних ПДВ. Ця тема дуже актуальна для підприємців, що знаходяться на податковому обліку як платники податку на додану вартість. Кожного разу, коли вони виконують свої зобов'язання перед контрагентами, вони зобов'язані подавати податкові накладні через відповідний електронний кабінет платника податків. Коли така податкова накладна зареєстрована в кабінеті, податковий орган повинен або прийняти її без заперечень, або зупинити її реєстрацію як таку, що викликає підозри, та надати платнику податків строк і можливість подати відповідні пояснення з доказами. Таке зупинення оформлюється так званою квітанцією номер 1 в якій зазначається причина блокування. Особисто я. Рекомендую звернутись до свого юриста чи адвоката, скласти за його допомогою необхідні пояснення, зібрати всю первинну документацію, що підтверджує законність та реальність правочину, та подати її до податкового органу протягом 365 календарних днів. Звертаю увагу, що причиною для зупинення податкової накладної, як правило, є факт внесення вашого підприємства до переліку ризикових. А тому, паралельно з процедурою розблокування податкової накладної, необхідно зайнятися і процесом виключення вас з цього переліку. Далі, якщо місцевий податковий орган, не дивлячись на всі ваші намагання довести правоту відмови в реєстрації податкової накладної, про що видав так звану квитанцію номер 2 то необхідно знову звернутись до свого юриста чи адвоката та скласти відповідну скаргу до Державної податкової служби України. Нерідко буває так, що ДПС України визнає незаконність дії регіонального податкового органу та задовільняє вимоги платника податків. Однак, якщо і ДПС України відмовив вам в скарзі, то звертайтесь з позовом до суду. Судова практика з приводу таких справ доволі позитивна і впевнений, що вас чекає успіх. І хай вам щастить!